Друзі, всім привіт! Сьогодні ми в гостях Максима Сергатого, і Макс погодився провести нам екскурсію по своїй клініці. Клініка досить молода, це вже, до речі, друга клініка. Перша була в Запоріжжі, друга в місті Києві. 132 квадрата. Які проводять тут всі типи робіт, так, правильно? Так, всі типи робіт. Ну давай, починаємо, розкажи. Що починаємо. Один вхід. Центр міста, Київ, бульвар Фонтанів. Так, так. Це вхід у нас, і далі у нас йде по праву руку перший кабінет. Всього два кабінети, переговорка, стерілка, зона для персоналу і рецепція. Давай почнемо з рецепції. Взагалі розкажи задумку ергономіки. Я розумію, враховуючи, що там тільки два стільчика, бо подивимось для очікування. Немає черги, це не поліклініка, клініка високого рівня, все попередній запису. Тому пацієнт, в принципі, відчуває себе тут комфортно, наскільки я розумію, в плані, що немає метушні, тобто вся увага до нього. Так, метушні тут немає, тут ніхто на головах у нас не сидить, і розклад планується таким чином, щоб пацієнти максимально не пересікалися, наскільки це можливо. Але буває таке, що пересікаються. А чому 132 квадрати? Від чого ти відштовхувався, коли формував? Я вважаю, що потрібно. Коли ми шукали приміщення, мені потрібно було приміщення 100 квадратів, там 120 квадратів. Ну, так трапилося, що 132. Кабінет директора більше. А, кабінет директора з'явився. Кабінет директора. Так, тому... А рецепшн не досить стандартно, тому що він знаходиться так, як боком. Не зустрічаєш пацієнтів. Це рішення чим? Дуже великий рецепшн, і в подальшому ми плануємо, щоб тут було у нас два адміністратори. Два адміністратори? Так. Ну тут і три помістяться, досить просторий. Тобто дуже багато треба буде їм. Тобто зустрічають пацієнта, а що знаходиться тут? Тут знаходиться комп'ютер, так, де у нас є CRM-ка. Також є другий монітор, можна на нього подивитися, і ми побачимо, де хто знаходиться. В кожній зоні у нас є камера, адміністратор бачить, де лікар знаходиться або де знаходиться асистент. Він може взяти телефон. В кожній цій зоні є телефонія. IP-телефонія. В кожній зоні, де є камера. І для того, щоб не бігти до лікаря і щось там йому казати, оператор може зателефонувати, повинен лікар взяти трубку, там в другому кабінеті, наприклад, і адміністратор дає інформацію, там пацієнт вже прийшов, можете приймати його, забирати, і виходить асистент і забирає. Круто. Точно так же з любої точки можуть подзвонити на ресепшн, щось сказати, яка робота була зроблена пацієнту там для прорахування або ще щось. Це дуже зручно. Це ми перевезли з Запоріжжя. Це впровадили ми вперше в Запоріжжі, коли адміністратор бачить, хто де знаходиться. І внутрішній зв'язок також. Це всі дуже... вимикачі. Так, це всі ми такі чі. Не відходячи від... Від каси. Не відходячи від каси, всі вимикачі, все є. Далі ми переходимо в зону очікування пацієнтів. Два місяці всього? Так, всього два місяці. Більше не приходить. Не було такого, що нема де сісти, скажімо? Мабуть, колись було. Так. Було, коли хтось приходить з підтримкою. На сьогоднішній день ми вже задумуємося про те, що потрібно трошки перепланувати наш ресепшн. Трошки його зменшити і додати ще одне місце для очікування, як резервне. Ну ось так. Самообслуговування чи ні, це просто це для зручності, щоб не бігати нікуди. Це для зручності, щоб не бігати, щоб пацієнти бачили, що на їх очах це все робиться. Там кофе, капучино, там що завгодно. Кава, да? Ти хочеш все подивитися, так? Дуже мені цікаво. Сідаєш білу рукавичку вдягаєш, так. Пилюку подивитися. Так, водичка з газом, очищена водичка без газу.
Казав, в тебе кругова клініка. Так, по кругу йде клініка. Я думаю, зручніше буде зайти з кімнати персоналу та пройтись по кругу, так, щоб вийти знову тут. Давай. Так? Давай. Це верхній одяг. Верхній одяг пацієнти залишають ось тут. Кстати, ваш одяг теж тут. Верхній одяг тут залишають пацієнти. Позаду тебе це приміщення службове. Будь ласка. Склад. Це складське приміщення, тут полки. Блін, так це важливий момент, розумієш? Люди так, звичайно. Будують клініку і не задумуються, і не задумуються. Склад. Так. Або такий момент, ага, нам треба десь 4 метри квадратних. Ні, а куди швабру дівати? Так, куди швабру? Ну, куди швабру? Ладно, швабра, скільки коробків, гарантія ж на все треба зберігати. Так, а матеріали розхідні. Тому це у нас склад. І ми переходимо в приміщення для персоналу. Це приміщення для персоналу. Тобто лікарі, асистенти, всі працівники зайшли? Так. Верхній одяг вони залишають там? Чи це тільки? Вони залишають там, але з правої сторони то для пацієнтів, а з лівої сторони то зона для лікарів та асистентів, адміністратора. Зняли верхній одяг і прийшли сюди. Що тут є? 12. Телефон, ми розібрались, можна. Так, так, обов'язково треба брати. Так. Внутрішній зв'язок, так. Внутрішній зв'язок. 12 шкафчиків. Це кожного для лікарів, так. Кожного свій залишає? Так, так. Кожного свій, де вони роздягаються. Який тебе номер? Як ти думаєш? 7. Так. Я вгадав, я не знав, чесно. Так сталося. У мене є любов до двох цифр. Це 7 і 9. 9 – це номери, а 7 – це номери на машині. За тими дверима це санвузол для персоналу. Це окремий санвузол для персоналу. Роздягальня, тут вони руки моють, і далі ми переходимо плавно і попадаємо в кухню для персоналу, де лікарі можуть кушати. Все ж таки, розігріти холодильник. Так, розігріти холодильник. І далі ми можемо перейти далі по колу і перейти вже стерилізаційно. Тобто два входи, я б зрозумів. Давай перший вхід. Тут скільки ми квадратів стерилізаційно? Ой, це важке питання. Я на два кабінети більш ніж достатньо одного автоклаву, і я розумію, що так. Тут один автоклав стерилізаційно у нас зараз по обладнанню з Запоріжжя перевезена. На даний етап я ще не готовий інвестувати в нову стерилізаційну, хоча почався. Якщо зміст є. Зміст в тому, що якщо ти звернув увагу, то я люблю топові рішення, топові бренди по обладнанню, тому я вважаю, що тут повинна бути повністю стерилізаційна мелах, те, що я мрію, те, що ми зробимо, але мені потрібен трошки часу. Так, я бачиш, тут є дирка. Я знаю, для чого. Для це для, ну, для термодезінфектора на лах. Це ми підготували всі виходи, всі стерилізаційні, всі виходи, входи, все це підлаштовано під стерилізаційну мелах повністю. Розумієш, тому тут всі місця, вони продумані до сантиметра повністю під мелах стерилізаційно. І це все потім вивезеться, і коли привезеться нова стерилізаційна. Автоклав, паковочна машина, дистилятори і все інше. Шухляди там. Опять же ж телефон для внутрішнього зв'язку, тому що ми слідкуємо за всіма. Розумієш, щоб ми бачили, як йде стерилізація. І з стерилізаційною ми переходимо в другий кабінет. В цьому кабінеті працює лікар-терапевт, і він більш великий для того, щоб ми могли тут робити операції. Також хірургічні всі втручання тут у нас робляться, робота з анестезіологом. Також в другому кабінеті є у нас мікроскоп, установки у нас однакові. Які установки? Сірона Інтега. Мікроскопи. Карл Капс, да. Наші друзі Діоптік нам
І наші теж. Всі. Тут також курси ви читаєте. Скільки людей так, поміщається? Так, 12 людей тут міщається було. Зразу так розплановано, щоб тут можна було прибрати трошки місце. Лікарський стол поставити, убрати і поставити обичні стільці, великий телевізор. Демонстрація може бути з камери мікроскопа, провода все вже заведено. І як би, хто бажає очікувати, там є зона очікування. Також... Де яка зона очікування? Отам? Що? Ну, очікувати там. Супровід. Якийсь супровід, або, там, або перекладач, або ще хтось. Тобто, розкажи мені, будь ласка, за ергономіку кабінету, чому саме по ліву сторону в тебе всі меблі, стрижниці? По ліву сторону меблі я завжди ставлю меблі по ліву сторону, тому що повинен працювати асистент. І це незручно, коли щось в шухляді потрібно достати, і меблі по праву сторону, асистент починає бігти на праву сторону, доставати і заново бігти. Тому асистент повинен сидіти по ліву руку і все доставати просто рукою. Просто рукою, з любої шухляди, якщо потрібно це достати. Ти працюєш на 12 годин, так. Тобі достатньо цього столика? Ти все рівно щось поставити. А у нас є от ще відкатні столики. Ви відкатаєте? Ви відкатаєте. Ну, ми не сюди ставимо, ми ставимо біля асистента, тому що там все, що потрібно, щоб асистент викладав, допомагав лікарю. Цього маленького столика, ну, мабуть, достатньо, але у цій компанії є великі столики, можна замовити і спробувати. Як буде з великим. Ну, якось так склалося, що ми першу установку купили з маленьким, тому коли другу заказували, теж вже зробили з маленьким. Я помітив, що нема безтіньової лампи. Це питання... Воно відкрите чи вам просто достатньо? Це питання відкрите, тому що коли ми працювали в Запоріжжі, у нас було достатньо світла. Я вирішив, що цього світла буде теж достатньо, але я помилявся. Я помилявся і на сьогоднішній день, я думав, що мікроскопа цього буде достатньо, там 90% працюємо мікроскоп, тому цього світла буде достатньо. Але на сьогоднішній день я розумію, що я відчуваю, що світла недостатньо. І це ти сам відчуваєш, що хтось з лікарів тобі також підтвердив? Я сам відчуваю. Я сам це відчуваю, лікарі, які працюють, вони нічого цього не кажуть, але я... Бояться. Та, чого бояться? Я відкритий до діалогу, тому це нормально, коли ми можемо змінюватися в кращу сторону. Що хочу сказати? Що я вже вибрав безтіньові світильники, такі дуже зі стильним дизайном. Я вибрав, майже замовив, але потім почалися проблеми зі світлом. І я почав інвестувати гроші в генератор, в інвертор, в батареї. Тому це питання трошки ми відклали на там, місяць, може там 2 місяці відклали. Зараз завершуємо вопрос там, з батареї з інвертором і питання з безтіньовими світильниками, модними, стильними, відкритими. Далі, що у нас є ще в кабінетах? У всіх кабінетах у нас є дзеркало. То, як, куди йдуть хлопці, і воно дуже зручне. Воно дуже зручне, тому що воно увесь зріст, пацієнт може підійти. Так. Тут направлений світ під кутом 45 градусів, розумієш? Він вертикальний. Це світло дуже добре відображується від зубів, і пацієнт може бачити всі хайлати, всі уголочки, все це дуже добре видимо. Це для якихось лікарів може бути дуже небезпечне дзеркало. Я розумію. Розумієш, да? Тому що всі нюанси в цьому дзеркалі видно. Тому ти повинен бути на 100% впевнений в своїй роботі, щоб підвести свого пацієнта до цього дзеркала. Ну і плюс навіть фото робити. Знімати мікроскоп. Фотозона у нас в іншому кабінеті. Що ми зараз пройдемо? Треба відкрити хоча б один шкафчик тут. Давай, на вибір. По традиції. Да. О, все чистенько. Складно, подушечка для пацієнта. Так. Клас. Угадав. Білу рукавичку. Так. Чисто.
Так. Ревізор. І ми по колу виходимо. І ми по колу так клініку пройшли і вийшли знову в зону очікування пацієнтів наших. По ліву руку у нас є санвузол для пацієнтів. Він середній, він не дуже великий, але теж з двома вмивальниками такими. А навіщо два вмивальники? Хтось в туалеті, а хтось там руки там, хоче помити, чоловік виходить, і опять йому теж треба руки помити. Ну, якось так склалося, розумієш? Тому це санвузол для, чисто для пацієнтів. Зеркало поправити, сумочку поставити. Так, так, так. І є ще в нас ще один санвузол. Третій. Також для пацієнтів. Ну, для пацієнтів, так, да, якщо тот санвузол зайнятий, у нас є ось тут ще санвузол. Це дуже зручно, коли у нас проходять курси. І коли дуже багато курсантів, ну, одна санвузла, котрий для гостей, цього замало. Я бачу ще одні двері, які я дуже хочу зазирнути. Давай. Ну, тут велика площа, там вхід для персоналу. Вбиральня, так. Тут склад, а тут що? Тут таємна кімната. Таємна кімната? Так. Ігрова? Ігрова для взрослих, так. Це одне з самих дорожчих приміщень в нашій... Серце клініки. Серце клініки в нашій клініці, так. Це вентиляція, рекуперація, кондиціонування воздуха, котел, бойлер, чиста вода по всій клініці. Що там ще у нас є? Відеорегістратори, сигналізації, електрощитова. Все, що стосується всіх комунікацій. І вони у нас так спрятані. Якщо ти помічаєш, то немає у нас компресорів і помп тут. І в клініці завжди тихо. Завжди парк, тихо. Так? Ніколи не буває шума помп або клініки, тому що все з комунікації спущене донизу. І розведені по паркінгу, і в паркінгі у нас є компресори і помпи. Ну, тобто паркінг, ну, відносно. Відносно, там воно в спеціальних приміщеннях технічних. Круто. Там? Кімнатка директора. Там, да? Так. Туди ти не йдемо. Ми це на кінець залишимо. Ага. Кабінет з панорамним вікном. Ага, добре, добре. Ще один кабінет, котрий ми не доробили. Ми поки що не готові фінансово це доробити, але я сподіваюся, що з часом ми все зробимо. Це кабінет директора, це переговорна. Це мій кабінет особистий буде, де я буду працювати. Ми замовили вже сюди мебель. Очікуємо на неї, але я не впевнений, як швидко ми це отримаємо. Яка ціль цього кабінету? Що тут буде проходити? Це переговорна, це мій особистий кабінет, це презентація планів лікування, це обговорення планів лікування. І я вважаю, що ці переговори потрібно проводити в таких кабінетах, а не в стоматологічних кабінетах, там, де крісло. Стоматологічні, я маю на увазі. Ну, більшість стоматологів скажуть, такий кабінет могли б поставити в цю площу третій, він так, приносив так. гроші. Мене друг... Ти можеш сказати на цю тему? Цей кабінет, що? Поставити кабінет, ну, тут можна котрі буде приносити гроші, так? Да? Цей кабінет теж буде приносити гроші. І ще більше. Цей кабінет теж буде приносити гроші, я сподіваюся. Мій друг, коли зайшов сюди, подивився план, каже, так, тут 15 квадратів, ще одна установка, добре становиться. Тому, ні, я вважаю, що я мріяв, щоб у мене був особистий кабінет. Я мріяв, щоб у мене було переговорне. Тому я вирішив, що це повинно бути. Мрії повинні збуватися, розумієш? Сейф, бачу. Так, так, сейф, винна шафа, опять же, внутрішній зв'язок, кондиціонування, там вулиця. Ну, ще тут допрацюємо. Це показуємо. Да. Тут є вже план, як буде мебель розташовуватись, як стіл буде розташовуватись, диван вже купили, там, столик. Тобто, потрошки, крок за кроком ми
йдемо до того, щоб все це доробити. Розтягуєш реалізацію своєї мрії? Ну, розтягую по мірі фінансових можливостей. Я розумію. Так. 15, да, тут квадратів? Так, тут 15 квадратів. Чітко, ще одностоматологічно. Ідеально. Да? Але, не знаю, дуже складно без переговорних, насправді. Ну, це до речі, це то, класна да, то тобі так, так. Мені цього не вистачало в нашому першому проєкті переговорної кімнати. Я вирішив, що це потрібно зробити. Це твій кабінет? Це мій кабінет, так. Він з панорамними вікнами. Спочатку ми почали працювати, і тут не було заклеєно це. І коли працюєш днем, то добре. І от коли працюєш ввечері, це не дуже комфортно було. Чому? Тому що ти не бачиш, що там коїться, а тут вони все бачать, що коїться. А, не бачиш, звісно? А, ну, тут світло, там немає. Ще світла. З відключеннями нічого не підсвічує. Так, так. Тому трошки не дуже зручно. І були декілька пацієнтів, котрі запитували, а що тут буде, якісь штори, ще щось, жалюзі. Якось мені не дуже зручно. Ми казали, що не хвилюйтеся, у нас тут другий кабінет, ніхто вас не побачить. Так що все, якщо у вас цей кабінет засмучує. Це на консультації, так, коли будете тут консультувати? Ну, так. Да. Це мій кабінет, так, я тут розпочинаю консультувати. Вони по однаковому типу, однакові меблі тут розташовані, також по ліву руку. Він трошки менший. Але теж великий, тут 19 квадратів. 19? Да. А перший скільки? 24. Це перший. Це перший. Це ж головного лікаря. Власний. А ергономіка та сама по ліву сторону. Так. Крісло, мікроскоп, капс, да. Екран. Навіщо цей екран? Ти виводиш для асистента, для розуміння. Бо я помітив, що там так само по праву сторону. Там по праву сторону, тобто, коли працює лікар з асистентом, асистент все може бачити телевізор. Тобто у вас зйомка завжди йде, чи просто... Ні, це не зйомка, це просто онлайн-трансляція. Онлайн-трансляція. Просто трансляція в живому часі. Зйомку, якщо щось цікаве і лікар бажає зняти, то він бере і знімає. Тому так. Також є дзеркало для сміливих лікарів. Ну, ти сміливий? Так, так, я сміливий, тому дзеркало. Тут якби примірки відбуваються, тут так, взагалі відповідальні. Так, так, тут дуже відповідальна зона. Також мій сканер, там ноутбук для сканування. І що то ще є? Тут є фотозона. Вирішив не вішати фони. Немає ніякого змісту, тому що в Запоріжжі у нас було три фони. Зелений, білий та чорний. Використовується чорний. А використовується тільки чорний. Цього разу я сказав, нащо вішати ці кріплення? Давайте викрасимо в чорний колір. І все готово. Це дуже правильне рішення, на мене. Так, софтбокси з імпульсним світлом. І все. Точно так же тут з часом ми зробимо безстіновий світло. Ну, бачиш, вроді і багато місця, тобто великий кабінет, але все рівно оптимізував весь простір, прикріпивши мікроскоп до стелі, софтбокси, щоб не тягати. Не так, стало. Щоб не тягати, щоб не було зайве місце, щоб не забрало. Ось так. Так влаштований мій кабінет. Мабуть, все я показав, ні? Все показав. Так? Може, які запитання? Ну, шкафчик. На вибір. Шкафчик на вибір. Ну, давай. Також бачиш зеркально, да? Це зеркально. Так, все зеркально. Тут не дуже, да? Нормально. О, лампи. Рентгенівський апарат, лампи. Це ортопедичний, віж, шухлядка ортопедична. І тут шухлядка з моїм фотоапаратом. Зарядками, з макрокольцями та з всім іншим. Як ви ведете склад? Немає такого, що десь щось закінчилось під час прийому? Хто цим займається? Ну, лікар, коли працює, бачить, що щось закінчується, він каже, що потрібно там замовити, наприклад. І асистент записує це, передає на адміністратора, і адміністратор це замовляє. Ну, якось так. Тобто, в принципі, немає проблем, що щось десь закінчиться? Ні.
все чітко вчасно. Є проблеми купити? Бо зараз там з поставками. Там... Краще заздалегідь. Я тому зараз склад і спитав. Так, да, інколи чекаємо дуже довго. Так. Краще мати трішки запасу. Ні, ну трішки запас повинен завжди бути, тому що лікар не може зупинятися. Це дуже дорого коштує зупинка праці. А чому ти вирішив все ж таки на два кабінети робити? Чому не на три? Чому не на чотири? Чому давай не так. П'ять? Щось хочеться мені змінити або хочеться щось розширити. Тому що я тобі казав, що я мріяв завжди про операційну, передопераційну і післяопераційну. Тобто ми почали робити дуже великі хірургічні втручання, і я вважаю, що потрібно їх робити таких настоящих операційних, справжніх операційних, що доктор зайшов, намився, зайшов в операційну, пацієнт зайшов в операційну, зробив операцію із операційної плавний перехід на післяопераційне там, відновлення пацієнта, де буде там, ліжко, там, можливо, санвузол, душ, тобто така комната, як гостинна комната, ну, там, як в готелі комната така, знаєш. Оце інший рівень. Буде наступний. Це буде наступне, так, розширення. Це мета, це мрія, чому ні? Слухай, ну, тому мені в моєму форматі двох робочих кабінетів достатньо. Єдине, що я б додавав, це от те, що зв'язано з хірургією, операційна, постопераційна. Такі зони. Це next level. Дуже дякую за таку відверту екскурсію. Дуже круто, класний дизайн. Видно, що це сучасна клініка. Тобто місце, де створюються посмішки. Не схоже на лікарню, це саме основне. Тобто стильно, модно, молодежно і реально тут приємно знаходитися. Мені дуже імпонує твої рішення, так як ти до цього віднісся, да, там, тому що видно, що турбота йде не тільки про пацієнтів, але й про персонал, щоб їм було комфортно, окремі ящички, місце там навіть вбиральне окремо, а для персоналу це також дорого варто. Тому... Ну це дуже важливо. Дякую. Да, дякую тобі. По поводу вбиральні, що окремо потрібно бути у пацієнтів і це 100%. У персоналу. Це 100%.